Побачити один одного через півстоліття. Нещодавно учні 10-го А, 10-го Б та 11-го А класів 4-ї школи 1966 року випуску відзначили 50-річчя закінчення школи. Ось так під музику дитинства зустрічали один одного колишні однокласники. Хтось не бачився рік, а хтось 20. Приміром, Наталія Воробйова не була в Пирятині з 1995 року. Зростала у родині військового у Великій Кручі. Нині мешкає в Кіровоградській області. Возили нас в школу в Пирятин воєнним автобусом. Вот. Кроме этого, ходила еще в музыкальную школу. Школа была уютная такая. Эти небольшие домики, но настолько было все чистенько, аккуратно. Зимой было тепло-тепло, аж жарко даже. Топили, видно, хорошо. Вот. Учительский состав был исключительный. Зауч там Любовь Васильевна, Анатолий Иванович Антонов. И первая учительница была Варвара Денисовна. Вот. Очень глубокие знания давали. Вот что. Еля Будзер приїхала на зустріч однокласників зі Львівщини, хоча ще 2 роки тому жила в Ялті. Говорить, однокласників упізнала, хоча і за 50 років вони змінилися, але тільки ззовні. Ви знаєте, вік є вік. Але як ми завжди себе втішаємо, кажемо так, що вік – це тільки дата в паспорті, а все інше – це так, як ви себе почуваєте. Організацією зустрічі займалася Галина Антонова, донька колишнього директора 4-ї школи, почесного громадянина міста і визволителя Пирятина Анатолія Антонова. Місцем зустрічі обрали краєзнавчий музей. Починалось ще в тому році літом. Я з сім'єю була в музеї, і як-то розмова зайшов о тому, що буде 50 років окончання школи, на наступний рік зустріча, і негде зібратися. Школи нашої бувшої нету, де ми вчились, а в інших просто не цікаво. А Наталія Геннадівна предложила в музеї. Спочатку це як шутка звучала, а потім оказалось, що дійсно можна. І спасибо їй от таке організували. Звісно, всі довольні. І потім думаю, треба ж музику якусь. А у нас є музикант Алік Діченко з нашого 10-го А. И вот он собрал музыкантов в музыкальной школе, в Доме культуры, и дадут нам сейчас концерт. Під звуки шкільного дзвоника колишні учні, а тепер поважного віку чоловіки й жінки, разом із класним керівником рушили на урок. Працівники музею підготували для них цікаву та змістовну екскурсію та слайд-шоу зі старих фотографій. Із посмішками присутні згадували найпрекрасніші роки. Бажаю ніколи не губити один одного. Буде два залишиться, але ви збирайтеся, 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 щоб завжди збирались. І вони мені дають стільки наснаги. Мені вже 87-й рік. Я ще пропливаю кілометр, 2 кілометри пропливаю. Я ще займаюся роботою на дачі, все роблю сама. І тільки мої учні, тільки я їм зобов'язана цим всім. Це ви нам все дали, це ви нас платили, і це ми з вами 50 років вместе, і кожен рік ми практично зустрічаємося. Ми в тому році теж зустрічалися, позапрошлому році ми теж зустрічалися. Мало того, Надежда Івановна завжди приїжджає. Всегда приезжает. Спасибо вам большое. Ой, да, сегодня встретился, да, ты что, встретил своих, как ты сказал, бусурманів, які в школі коники викидали. Ну, ви, мабуть, були один із них. Ну, слушай, у мене фамілія Неживенко. І Сергій Леонтьевич був у нас фізкультури преподавав. Так, а де той живий, каже? Бо я любив на турніку займатися. Це для мене було, як ото, каже, знаєш, я не знаю, що. Як ото, і вже там. Ну, а зараз, да, встріли, да, всі ми стали молоді, ну, тільки вже в другу сторону. Хто може, приїжджає, то і один одного знаємо, то спілкуємося так.
Нормально у нас дуже это хорошо. Да? Угу. Хорошо, щоб всі з'їхались, хто смог побачити усіх, поговорити. І вспомнити. Да. Какие мы были красивые. Какие мы были молодыми. Конечно, рады. 50 лет окончания школы – это, конечно, событие. Вот. Все уже постарели, но душой все молоды. Вот. Конечно, город меняется, жизнь меняется. И мы вместе с ней меняемся. Но память остается про те времена, когда мы были молодыми детьми, маленькими, бегали. И они наприємніші. Да, очень приятно. Конечно, пожелаю дружбы, мира. И чтобы вот поддерживали контакты. Ну, как-то это поддерживает, дает энергию. Как будто окунулись в детство и черпаем оттуда энергию. Далі колишні школярі вирушили на концерт до районного будинку культури.